Копійка гривню береже. Вчить народна мудрість. На жаль, останнім часом вона дуже актуальна для українців, особливо пенсійного віку. Старенькі в нашій країні економлять практично на всьому. Навіть переплата в декілька гривень для них є суттєвою, а переплачувати доводиться. Наприклад, щомісяця сплачуючи квитанції за послуги ЖКГ, де окрім основного платежу, обов'язково потрібно сплатити ще й комісію за банківські послуги. Зважаючи на це, в Сбербанку вирішили піти на зустріч пенсіонерам. Для пенсіонерів сьогодні критично любые затрати. Для тих пенсіонерів, хто обслуговується в нашому банку, обслуговує свої пенсіонні рахунки, ми зуміли зробити так, що всі перечислення по комунальним послугам для таких клієнтів будуть безплатні. Підтверджує слова банківського спеціаліста і киянин В'ячеслав. Він вже встиг оплатити з пенсійної картки комунальні платежі в одному з відділень цього банку й оцінив всі переваги нової послуги. Це услуга для нас, пенсіонерів, дуже полезна. Зараз кожна копійка на вес золота. І коли везде приходиться еще платить, и за это платить, и за это, и коммунальные платежи, и все. Вот. И эта услуга Сбербанка для нас очень важна. Все-таки пусть немножко, но экономим.